Саме у цій кімнаті і відбувається психологічна реабілітація для пацієнтів Хмельницької обласної дитячої лікарні. Діти тут і малюють, створюють казкових героїв та власні історії. Усе, аби покращити перебування пацієнтів у медзакладі. Така реабілітація мистецтвом відбувається в рамках проекту «Арт Хоспітал», ініційований він Хмельницьким обласним благодійним фондом «Карітас». Метою даного проекту є психологічна реабілітація та підтримка дітей, сприяння розвитку їх творчості, самореалізації та емоційної стабільності методами арт-терапії та ігротерапії. Ми вважаємо, що це є дуже важливим напрямком діяльності в умовах стаціонарного лікування дітей, оскільки, як показують дослідження, діти одужують швидше, якщо у них гарний настрій. За психологів – студенти другого курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Вони навчаються за відповідною спеціальністю та вже мають певні практичні знання. Оскільки працюють з дітками, підібрали специфічні вправи. Ми підготували казкотерапію, це елемент арт-терапії. Ми підготували з ними такі, можна сказати, бесіду, розмову, знайомство. Ось ми зараз знайомляться з дітками, розказуємо, показуємо їм казкових персонажів. Також дуже б гарно провести музикотерапію. Ну і казкотерапія, це, звісно, для дітей це найкращий метод. Проект «Арт Хоспітал» спрямований на підтримку дітей, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Медики переконані, що така терапія – це один із сучасних і дієвих механізмів соціально-психологічної реабілітації та адаптації. Цей захід у нас вперше, але ми і раніше співпрацювали з різними благодійними організаціями, які допомагали нам покращити дозвіл наших дітей. Я думаю, що це буде… Таке мероприємство дуже корисне для дітей і для студентів. Пілотний проект розрахований на 3 місяці, протягом яких раз на тиждень пацієнти Хмельницької обласної дитячої лікарні будуть проходити психологічну реабілітацію паралельно із медичним лікуванням. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.